Ні, цілий день думав, що сказати на мітингу в реквіумі в пам'ять про Небесну Сотню. В ці три дні, 18, 19 і 20 лютого, це дні, коли в голову не лізуть ніякі слова, коли немає ніяких думок, а тільки пливо кача і усі ті події, які відбувалися три місяці в Хмельницькому і в Києві. Згадуєш кожну секунду, згадуєш кожну хвилину, згадуєш усіх тих людей, які були поруч в той час, які залишаються сьогодні, і згадуєш тих людей, яких, на жаль, з нами немає. Немає вже три роки. Тих людей, яких знав особисто, з якими спілкувався, з яким разом боровся, виходив, мріяв про краще майбутнє. І вже три роки, як ці люди на небесах, в Небесній Сотні, дивляться за кожним з нас. Я переконаний, що завжди сподіваються і вірять, що Україна буде іншою. Дуже часто мене, як учасника Революції Гідності, питають, минуло три роки, якби знову довелося обирати, чи виходити 22 листопада на Майдан, чи вийшов би знову? Я завжди кажу, без будь-якого сумніву, без будь-якої задньої думки, вийшов би і пережив би всі ті емоції, всі ті події, які переживав три місяці. Аби пройти знову той шлях з тими самими людьми, з якими ми три місяці жили в одних наметах, пили один чай, їли одні ті самі бутерброди, були під СБУ, збиралися, коли на Майдан виходило 20-30 людей, справжніх відчайдухів, коли, напевно, більшість думала, що все вже згасло і нічого не зміниться, однозначно би з великою радістю пережив би ще і ще. Сьогодні Владика Антоній говорив про те, що пам'ять – це не тільки молитися і згадувати. Ну, але я скажу, що це в першу чергу молитися і згадувати. Знаєте, коли я вчора, 19 лютого, на третю річницю подій під СБУ, під'їхав покласти лампадку, я в другий рік підряд був дуже сильно розчарований, тому що там тільки 6 лампадок під вечір стояло. Сьогодні там тих самих 6 лампадок. Нас сьогодні на Майдані сотні і сотні, а піти під СБУ, на жаль, не вистачає ні часу, ні можливо бажання. Я сьогодні відвідував могили Артема Мазура, Людмили Шеремет і не побачив, на жаль, там людських слідів на снігу. Там теж тільки вчора, напевно, хтось з родичів поставив одну єдину лампадку. І я хотів би, аби в першу чергу ті, хто три місяці брав участь в Революції Гідності, ніколи не забував тих людей. Тому що кожен з нас, напевно, повинен спитати, а чи відвідав він родину загиблого за ці дні, чи бодай зателефонував, чи поїхав, можливо, в Хропотову чи Маровецького району, чи поїхав в Чернелівці Дрежнянського району. Чи пам'ятаємо оцих людей, які віддали за нас своє життя? В кожного з них залишилась мама, в когось залишилась дружина, в когось залишились діти. І пам'ять – це пам'ятати про них кожен день. І бодай в день 18-19 лютого поїхати на кладовище, піти до СБУ, поставити лампадку, помолитися і згадати цих людей, які за нас віддали своє життя. І ми це з вами повинні робити завжди. Але пам'ять – це також і наша з вами діяльність, наша з вами робота заради того, аби Україна була іншою. Знову ж таки, Владика Антоній говорив, що кожен буде відповідати перед Богом. Відповідальність – це, напевно, найважча штука, яка доводиться нести. Можна нести багато чого, але відповідальність – це завжди важко, це завжди складно. Особливо, коли ти взяв на себе цю відповідальність після Революції Гідності. Особливо, коли ти вранці приходиш, дивишся в очі, в портрети тих людей, з якими знову ж таки мріяв і боровся, а цих людей вже немає, ти розумієш, що ці люди віддали своє життя заради України, заради того, аби вона була кращою. Знову ж таки, багато хто питає, чи переміг Майдан, чи змінилась Україна, чи змінились українці. В мене відповідь однозначна – Майдан переміг, тому що українці змінились. Ніколи в житті українці не будуть такими, якими були до листопада 2013 року. Ніколи діти, які виховуються на
подвигу Небесної Сотні, не на трагедії, на подвигу Небесної Сотні, ніколи діти не будуть іншими. Ніколи в житті ці діти і молодь не стане на коліна ні перед ким. Можливо, ми помиляємось, можливо, наше покоління ще робить не так. Вони будуть робити так, тому що вони ростуть на подвигу Небесної Сотні. Вони бачать, як треба жертвувати заради України і що вони повинні зробити, аби Україна була іншою. І Україна вже інша, а буде ще кращою. Якщо ми з вами будемо знову ж таки працювати, аби пам'ять про героїв Небесної Сотні, це не були просто слова, це не був просто черговий поминальний захід, а це була справжня, сильна українська держава, об яку зуби обламають усі, хто буде мати таке бажання.